Андрей згадав, що кожен приходить до Бога своїм шляхом. Не ведаю, я в отличие от моего авторского кредо и письменника, то, что литература, поэзия, соправдное мастацтво повинна быть неким указальником, что ось Кривласка, там ось храм, там можна врятувати душу. Я особисто прийшов до Бога, як не дивно, дякуючи Льву Миколаївичу Толстому. Я коли прийшов з війська, закохався, почав писати вже вірші і почав по-новому перечитувати всю класику русську. І, дякуючи Толстому, першиню в руки взяв Євангеліє, Біблію, тому що його часто є епіграфи, цитата Святое Писание, цитата Библия, Евангелие – это Иоанна. Откуда я там, 83 год, и ушел Святое Писание, что за Библия? Был священник у нас там в соседней вёске. Я говорю, что такое Святое Писание? Есть у вас такая книжка? Не есть. Вот я першню взял в руки Євангелія, дякуючи літературі, дякуючи творам Толстого. Ось. І соправдне православ'я, воно жило в народі, не глядячи на эту комуністичну владу, на этот ЦИС, на эти гонения. Я помню, як ми на кожний Великдень, на всеночную ходили до храма, як нас там вилавлювали, переписували, потім на лінійку викликали, і казали, вот, вони там яйця там збирають на Великдень, чи що там, з Ганди таким чином хотіли. Але мені хтось сказав со святих, що душа человека на народження з'являється християнкою. І цю віру неможливо було витравити. І ось у мене такий вірш, він довговатий, він колись друкувався в молодості, який називається «Мроя Кітіша». У славянов слава, слава Господа, а сирот славянов Русь святая, як на острове на Руси святой, здесь по світязю славный Китеж град, векопомный граль, что поэтами увоспетый, переказаны шмат поданиями, что легендами и казаниями он овеян. Нескоронным городом увоскресне он, споконвечною светлой марой. Где шукать его, як чакать его, скуль почнется он с певной песнею, бо славянов шмат, и у славянов слава, слава Господа. А сирот славян, ніби в океане Русь святая, як на острове на Руси святой, на великой той, есть Русь белая, Беларусь моя, нескоронная, несомлелая, помолюся я за славянов славу, славу Господа. Светлым словом, щирым словом, не спади спаду, на всход глядячи словом солнечным. Что есть белое? Это чистое молоко с грудей под манистами, под жемчужными перламутрами. У женщины что? Не замужем ще. Томатолин хлеб, дотык вечности в человечности. Что есть белое? Это светлое и прозрыстое, як вода в баре студянистая. Что есть белое? Неполонная, непригонная, духом моцная, сердцем чулая, ты под крылами, под голюбками, под буслинами. Беларусь моя, журавлиная, журавлинная, не спужаете нас полынными чернобылями, были черные, отбыли. Як душа чиста, заспеваем мы, и для Господа, як плоды с куста, доспеваем мы. Бо славянам слава, слава Господа.